Павло Канигін уже в Москві. Кореспондента російської «Нової газети» напередодні захопили, побили та вивезли за межі України бойовики ДНР. Він працював у Донецьку і потрапив на очі терористам. Наслідки спілкування з окупантами журналіст показав на власній сторінці у Фейсбуці. На фото видно, що в росіянина підбите око. Хук, як пише сам Канигін, він отримав після того, як на запитання терориста – чи за нас ти, чи за Україну, він відповів, що, бодай, мовляв, він за мир. Бойовики тримали журналіста 5 годин. Редакція «Нової газети» звернулася до російського МЗС та адміністрації Путіна з проханням втрутитись. І вже незабаром журналіста випустили на російсько-українському кордоні. Ці люди просто перестали осознавати грань реальності, да, і якогось свого вимислу. Они строят некое государство, как они называют, да, Донецкую Народную Республику. То есть понятия, наверное, не имеют, что такое государство, что в государстве, даже в таком, как их Донецкая Народная Республика, вот так вот просто людей не посещают среди бела дня, наводя на него автомат. И человека не избивают потом, да, в процессе допроса. Я не знаю, был ли у них разум, но сейчас его нет совершенно точно. Этим людям просто не нужна, на самом деле, реальная картина, объективная. Они про себя хотят либо хорошо, либо никак. Ну, ребят, слушайте, тогда не называйтесь государством, пожалуйста, не называйтесь Донецкой Народной Республикой, называйтесь просто группировкой бандитов.